Доброго дня, в ефірі програма «Розмова на тему» та її ведуча Олена Клепа. Сьогодні на нас завітали гості з Братського району, а саме Надія Васильівна Шмаленко, режисер Братського народного театру імені Марії Садовської «Барілотті». Надія Васильівна, хто з вами приїхав? Учасники нашого театру – це Артур Шмаленко, який по сумісності є моїм чоловіком, та учасник молодшої групи – чтець Антон Павленко. А ви з чоловіком познайомились в театрі? Так, він мене привів до театру. А якщо не секрет, скільки вам років тоді було? 19. І це ви з 19 років постійно займалися в цьому театрі? Так, я 13 років була учасником, він тоді називався просто «Народний театр», а після вступила до вищого, до коледжу культури і стала режисером цього театру. А хто вас надихнув? Чи ви завжди мріяли бути театралом? Спочатку мрії мої були зовсім інші. Я мріяла бути ветеринаром, але так сталося, що я прийшла в театр і мій, як сказати, наш режисер тодішній, це заслужений працівник культури України Бистрицька Галина Опанасівна. Вона є моїм наставником, моїм вчителем. Вона надихнула мене, вірніше, вдихнула в мене культуру, творчість. І ось так сталося, що я пішла по цій стежині. Як вам працюється з дружиною? Ну, як працюється? Знаєте, добре, скажімо так, добре, тому що ми розуміємо друг друга і ну, ми доходить до того, що ми навіть вдома на кухні можемо репетирувати там ролі. Вона мене там десь ісправляє, коли я щось не так роблю. Ну, я вважаю, що це добре. Галина Васильівна, розкажіть, будь ласка, нашим глядачам, які не знають, що таке народний театр, тому що... Народний театр – це велика різноманітна родина. В ній всі рівноправні, як і дорослі, так і молоді, ну, вірніше, працююча молодь, так і діти. Для мене вони, що в 7 років, що в 70, для мене як мої рідні діти. Я до них звертаю, але у дорослих, як говориться, які вже багато років в цьому театрі, людей я іноді навіть запитую, як сказати, підсказок, да? Або якось, ну, як виразитися, є вашими наставниками, та допомагають. Так, тобто, дякую, от так. Я знаю, що я перед вами ж режисер, який працював так, багато років. Як вона передала вам оце? Галина Опанасівна пропрацювала режисером Братського народного театру імені Марії Садовської «Барілотті» понад 42 роки. Ось. Вона багато вложила в театр зусиль для того, щоб розвити його. В репертуар дуже великий у нас був. Було поставлено за історію нашого театру, йому 83 роки на сьогоднішній день, за історію нашого театру було поставлено понад 160 вистав. Крім того, театр дуже багато приймає участі в концертних програмах, так, в різних мітингах, тобто надаємо свої номера, мініатюри, там, читання художнє, гумор тощо. Скажіть, будь ласка, я так розумію, Марія Опанасівна, так? Галина Опанасівна досі допомагає вам. Так, я до неї дуже часто звертаюся за допомогою. І дякуючи, що є такі люди, як Галина Опанасівна, що вони не відмовляють і підказують, якщо вона є професіоналом своєї справи. Так. І дуже шкода, що такі люди за станом здоров'я не можуть надихати нашу культуру і нас, але допомагають нам. Їй велике дякую. Я хотіла б запитати, звання народного театру аматорському дається ж не просто так. Коли отримали це звання, як ви його підтримуєте?
Звання народного було вперше підтверджено в 1970 році. Відтоді кожних 2-3 роки, в залежності від того, як нам ставлять рамки, так, як складаються можливості, театр захищає звання народного. Для цього ми ставимо виставу, іноді на 2 акти, коли які положення приходять до нас від керівництва, значить, ставимо виставу на тему, показуємо її журі, які приїжджають з області, і тоді вони вирішують, можемо ми підтвердити цією роботою, але робота дуже кропітлива, тому що це люди, це аматори, це різні у людей професії, це як лікарі, так і студенти, продавці. Ну, працівники соціального захисту, викладачі, ну, тобто люди дуже-дуже різні. Школярі також до нас, старшокласники ходять, ось так. А скільки у вас часу йде на один спектакль, щоб зробити його? Повноцінний спектакль. Повноцінний спектакль півроку, враховуючи, що є канікули новорічні, літні, ось так же у людей відпуска, то іноді навіть рік, в залежності від того, яка вистава. А виставу ви самі придумуєте, чи вам хтось дає завдання певну виставу? Якщо ми беремо виставу на захист звання народного, ми можемо брати виставу на власний смак, тобто вибирати українську або зарубіжну класику, сучасну драматургію можемо брати, також драматургію зарубіжну. А коли ми готуємося на конкурс, зараз вона називається «Миколаївська мельпомена», це відбірковий тур для всеукраїнського фестивалю від Гіпаніса до Борисфену, то нам надають тему. Останніх 3 роки, відколи я працюю. Тоді виходить, ви спочатку вам дають тему, потім ви шукаєте під неї акторів. Матеріал. Ми спочатку шукаємо матеріал, тобто виставу. А то вам просто дають тему, вам не дають конкретну виставу? Ні. Кожен вибирає виставу, але на цю тему. Ми вибираємо виставу, працюємо над нею. Спочатку я працюю, закохуюсь в неї, тому що якщо я не донесу це до наших акторів, до наших учасників, вони її не зрозуміють, вона їй може не сподобатися. Але якщо я це в неї закохаюся і донесу її вже зі смаком, як би це було, то вже тоді, звісно, всі сприймають її і працюємо над виставою. А як ви знаходите учасників? Буває ж таке, що ви закохалися в виставу, але ну, не вистачає вам когось. Як ви знаходите? Перш за все, ми запрошуємо працюючу молодь. З ними цікаво і легше працювати, тому що вони вже на місці, вони одружені, в них є діти, робота, житло, то з ними тоді легше працювати. Ми знаємо, що вони нікуди не поїдуть, не закінчують школу і десь поступати чи ще в цьому трошки, роді. Трошки хуже з студентами і з школярами старшого віку. Тому що вони, ну, є такі, які приходять в 9-му, 10-му класі, ну, і, звичайно, в 11-му вони вже думають, куди поступити. І ми їх втрачаємо, тільки вони з'являються, ось вони такі всі гарні, і тут вони вже йдуть далі, і, ну, звичайно ж, не всі повертаються. Ну, і отак воно якось кожного разу состав, склад театру. Нашого театру, він міняється за роки існування театру, через театр пройшли, ну, мабуть, більше тисячі акторів, учасників, які, ну, з свого часу там проявляли себе, але вони мінялися. І на сьогоднішній день у нас, ну, оновлений склад акторів. Старших у нас, на жаль, вони вже, ну, трошки відійшли, але ми їх завжди запрошуємо. Тобто, ну, але вже деякі по стану свого здоров'я не можуть приходити. От, ну, а Надія Васильівна розкаже про них подробніше. Так, в театрі на сьогоднішній день є 43 учасника, із них 19 чоловік – це
працююча молодь та люди старшого покоління. Також є люди, які приходящі, тобто приходять, отіграли роль. Можливо, сподобалось, можливо, не сподобалось, можливо, вони щось інше собі замріяли і відходять. І є діти, молодь, підготовча група, як говорять, я їх готую для того, щоб була зміна в театрі, щоб були молоді, талановиті. Це як гурток якийсь, так? Це, для дітей. Так, це при Народному театрі є гурток, це дитяча студія, де працюють діти. То їх 28 чоловік. Хлопчиків, на жаль, дуже мало. З цим завжди є проблема. А дівчаток вистачає. Це діти п'ятий. Від першого до п'ятого включно класу. Нам Антон казав, що він не грав ще в театрі. Антон є учасником театру вже третій рік. Він перший, чи просто ролі не було такої, він перший рік займався у Галини Апанасівної. Мені достався по спадку, як говориться так. Він є дуже гарним чітцем. Він починав свої перші сходинки як чтець, пробував себе. В цьому році ми попробували читати гумор на конкурсі «Барви надії». Це чтецький конкурс, куди включено і гумор «Полагла за Богу». Ми прийняли участь в районі, він зайняв перше місце в районі, нас запросили в область, ми зайняли перше місце в області. І куди нас запросили після того на всеукраїнський конкурс «Посмішки Павла Глазового», які проходили на базі місця Очаків в переміжку з конкурсом «Бідгі пані Садоборисена», де він зайняв друге місце. Ну, якщо він приїхав до нашої студії, я думаю, він нам зачитає щось. Так, думаю, зачитаєш, Антон. Зачитаєш нам? Так, мабуть. Зачитаю. Давай, Антошка, пробуй. Гумореска, грецька наука, автор Павло Глазовий. Конкурс свій оголосила фірма знаменита. Хто за рік навчить, зуміє, мав поговорити. На які це буде мові, значення немало. Лиш би мавпа кожне слово чітко вимовляла. А ще фірма асигнує будь-які витрати. На утримання і навчання були б результати. Переможця нагорода солідна чекає. У доларах ще й поїздка на ріку Гавай. За цю справу взялися француз, італієць, знамениті логопеди і грецько-українець. Фірмі їм дали по мавпі з роду гамадрили, який скільки свідків знає, ще не говорили. Усі троє й роз'їхались, рік промчався хутко, і ось вони звітуються про свої здобутки. Француз схуднув, став як тріска, зате його мавпа аж два слова «пардон, мусьє» чітко говорила. Італієць геть посивів, зате його гамадрила теж два слова говорила «італьяно папа». Журі плещуть у долоні, браво, кажуть, браво, потрудилися обоє, ви просто на славу. Ось заходить українець, гладенький ні в року, поруч мавпа приходюща, плентається збоку. Вибачте, що ви такий, має гамадрила, та вона в мене їсти нічого не хотіла. Я давав цукерки, фрукти, цитрусові різні, і банани, і ананаси, та й в рот не візьме. Ото що шкуринку пожує з банана, і холодної водиці нап'ється з-під крана. Раптом на вкраїнській мові мавпа як учеше, та не слухайте його, нехай він не бреше. Заберіть мене додому, назад, добрі люди, я не те, що й говорити, а й співати буду. Далі в бік грецька, як гляне, сумирно сказала: логопедові грецькові, українцю слава!
Молодець, молодець, така довга гумореска і така цікава. Я думаю, в тебе впереді ще велике-велике майбутнє. Не втрачайте його, держіть його, не відпускайте. Так, і давайте, поки ми вже раз, якщо ми зачепили вже тему дітей, скажіть мені, скільки у вас дітей в гуртку зазвичай навчається? Взагалі по списку 28 чоловік. На репетиції 21-24 приходять на репетицію. Ми займаємося не тільки читанням, оскільки читання художнє – це і гумористичне, це дуже тяжка робота, це треба, щоб в людини не було дефектів мовлення, так, звичайно. Майже логопед є. Ну, так, звичайно. Ми займаємося, ми проводимо комплексні тренінги, це на дихання, розвиваємо діафрагму, тому що коли дитина не вміє правильно дихати, запаморочення голови і тому подібне. Так, ми читаємо гуморески, вибачте, будь ласка, скоромовки вивчаємо. Спочатку ми їх розділяємо на склади, так як діти починають читати в школі, і потім навчаємо, оскільки діти є не завжди четвертих-п'ятих класів, а є і перші класи дітей, то вони, мабуть, не завжди вміють читати, приходиться все читати і їм розповідати, тобто всю репетицію я провчаю все з ними, те, що вони мають вчити, допомагаючи їм. А до вас виходить в колектив, приходите, може записатися, прийти будь-хто, і дорослі, будь-хто, і діти? Будь-хто, всі, хто хоче вийти на сцену, кожен може прийти, записатися, участвувати в різних, дивимося, звісно, по амплуа людині, да, дивимося, що людині може підходити найбільше. Для початку розкриваємо на сцені, значить, спочатку випускати актора на сцену одного завжди страшно, і не тільки йому, і мені, тому що може запанікувати, збитися. Так, відповідальність. Не на сцені чи переживають, а я за кулісами переживаю, повірте мені. Ну, я уявляю, мабуть, так і хочете вирватися, самі показати, якщо щось не так. Я сама, коли на сцені, більше переживаю, ніж актори, тому що це відповідальність двоє. Не дай Бог, я зіб'юся, це буде. А актори, зазвичай, коли вивчають ролі, то вивчається вистава вся, тому що інакше не буває. В репетиціях вивчається вся вистава, знаєш слово свого напарника завжди. Якщо зіб'єшся, то тоді дуже негарно, коли керівник щось не так сказав. Так, я пропоную переглянути фотозвіт творчої діяльності цього колективу. Thank you.
Ті костюми і декорації не можуть не вражати. Ми також бачимо, що ви виїжджали, ви були не тільки в своєму будинку культури, але й виїжджали. Хто вам допомагає в цьому? Чи все своїми силами? Взагалі в нас дуже велика група меценатів, я б сказав, ну, спонсорів, які дуже сильно нам допомагають. Це люди, які закохані в мистецтво, дійсно закохані в мистецтво. І ну, це такі, як Олександр Васильович Бачин, Олександр Олексійович Казарін, який є депутатом обласної ради, Олександр Миколайович Мезник, Олександр Іванович Дарієнко, Світлана Олексіївна Слюсаренко, значить, Микола Ілліч Грохович. Дуже нам допомагає редактор місцевої газети «Перемога» Наталя Олексіївна Беньковська, яка довгий час завідувала відділом культури в Братському районі. Вона й по сей день допомагає нам, ну, дає якісь настанови, от, ну, допомагає. Ну, взагалі, вона не відійшла від цього, вона любить культуру. Також адміністрація, районна рада, ну і, звичайно, ЦНТ, так, без вони, нього. Да, вони дуже, дякуємо їм дуже всім, кого ми назвали, велике дякуємо за те, що нам допомагають, не відмовляють, тому що культура нині фінансується дуже скрутно в культурі з фінансами, так як і взагалі, взагалом візді, як говориться, так. Будемо сподіватися, це того, що така обстановка в країні, а не просто. Можливо, можливо. Значить, у нас, ви спрашували за костюми, за декорації. У нас в районному, наш театр є на базі районного будинку культури. Який відбудований. Який відбудований, на жаль, у 2005-му, так, якщо я не помиляюсь. Так. Він був згорів нащент. Його відбудували, це вже 5 років, як він є відбудований. До того наші працівники потикались, помикались, де могли. Ось. Але не, ну, не але, роботу так, свою виконували. Так, виконували на вищому, захищали звання народного і все. Ось, костюми в нас, з костюмами скрутнувато, але вони в нас є. Є костюмерна, час від часу відновлюються наші, як говориться, здобутки, да, в костюмах. Декорації нам є у нас художник-декоратор Ірина Валеріївна, талановитий працівник. Їй тільки можна на словах сказати те, що ти хочеш зробити. Ось, наприклад, як в даний момент, в даний час ми готуємося до дитячої казки вистави. Ось я їй пояснила, що я хочу, і вона вже сама собі готує, мені замальовки показала. Каже, так, так, Валеріївна, це те, що я хочу. Ось так. Ось. Скажіть, будь ласка, що ви відчуваєте, коли чуєте аплодисменти, коли вручають квіти? Це найбільша подяка від, глядача, коли ми чуємо аплодисменти, да, коли вони нам аплодують, коли кричать «Браво!», це найвища нагорода за нашу роботу. Значить, яку... наша робота проходить не дарма, так, скажімо так. Значить, людям подобається, і це саме головне. Тим паче в нинішній час, коли навкруги інтернет, тобто, ну, молодь тяжче затягти в театр, скажімо так, тому що вони зараз сидять вдома, в них інтернет, мобільний телефон, Wi-Fi і так далі. От, і, але ж ми їх завлікаємо, скажімо так, завлікаємо, і їм цікаво, і однолітки також дивляться на них в тому ж інтернеті. От фотографії їхні і приходять, ставлять там коментарі під фотографіями, що там о, цікаво, класно і так далі. І ми навіть аплодисменти отримуємо в інтернеті, в соцмережах. Так. Дуже добре. Час нашого ефіру підходить до кінця. Я вам бажаю лише творчого натхнення.
успіхів, розвивайтеся далі, ми будемо стежити за вашими успіхами, будемо за вас вболівати, може десь ще побачимо, може ви нас запросите кудись подивитися. А ми завершимо, я нагадую, що сьогодні з нами були Народний театр Баштанського району, Братського району, вибачте, будь ласка, режисер Надія Васильівна Шмаленко та її підопічні, учасники Артур і Антон. До побачення, бажаю всім успіхів. Скоро побачимось.